Ось які у нас тут побудували майданчик мультимедійний. Тенісні столи, тут є батути, є кільце баскетбольне і є ще футбольне поле. А на тій стороні у нас дуже багато різних качель, горочок, пісочниця. Гарний майданчик, новенький, всім подобається. Всі в захваті. Ось тут ще є перше, друге, третє місце. Угу. І ось так він виглядає. Колись раніше тут була дуже багато зелені, зелена травичка. Я думала, що тут взагалі все знесуть. Але залишили і тінь, і дерева, і травичка ще є трошки. Тобто гарний майданчик. Все чудово. О, а тим часом у садочку наш папа працює сьогодні, допомагає майданчик пофарбувати. Всім привіт. Да. А ми зараз підемо собі гратися. Тут ні, тут бачиш, всі працюють, тут все фарбують, а потім будемо гратися, коли садочок відкриють. Угу. Так, зараз ще він не працює. Так, ну ладно, пішли ми тоді, фарбуй. Ага. Пішли ми гратися. Погратися там, я думаю, привіт. Потім думаю, кудись підемо в місто, так? Так, підемо, пройдемося. Десь побудемо. Якусь каву, угу. Смачну. Ну добре. Дітям пішли, доця. Прогуляємось. Може на самокаті сьогодні проїздимо. Круто, клас. Все. Чао. Так, виходимо з садочка. Йдемо на майданчик. Давай. Йдемо на батут. Вон наша Ульянка там катається. На качелі. Дитина, яка обожнює качелі. А друга побігла вже на батути. Так, вже дуже жарко стало тут у нас. Тато наш уже ручки витирає. І підемо додому. А потім підемо кататися на електросамокатах. Мілана теж побігла. Татка забирати.